Кобзар – мовою сучасного театру. Мистецька формація «Шевченко Арт-проект» готує експериментальну виставу «Страшні казки від Кобзаря». Автором ініціативи і режисером-постановником є актор молодіжного театру «Віримо» Тарас Шевченко. У майбутньої вистави немає чіткого сценарію, це певний мікс творів та образів поета. Втім, за основу навмисно обрали його маловідомі та непопулярні тексти, як, наприклад, поема «Марина», балада «У тієї Катерини» чи вірш «Дві тополі». Мета проєкту – показати інший бік творчості Кобзаря. Шевченко, наче психолог, досліджує людську природу через слабкості та вади. Але головна суперсила нашого Кобзаря – це його кров. Саме в ній закладена код нації, яку він розповсюджує навколо. Це наша оригінальна ідея. Произведения Тараса Шевченко актуальны, интересны и современно звучат. Это не какой-то классик, который где-то там книжка которого лежит на полке пыльной, и мы просто о нем помним, знаем, что вот у нас где-то есть, и этого нам достаточно. А что он может быть интересным, по-настоящему интересным. Детальніше про підготовку страшних казок від Кобзаря дивіться у наших наступних випусках програми «Культурне меню». Прем'єра вистави запланована на день народження українського поета – 9 березня. Якщо у вас виникло бажання підтримати такий неформатний театр, 29 січня о 7 вечора на малій сцені театру «Віримо» відбудеться вистава «Портрет». Усі зібрані кошти підуть на розвиток Шевченко арт-проєкту і створення вистави про Кобзаря. Вартість квитка – від 100 гривень.